Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ринок праці у Дніпрі, найзатребуваніші професії та де на них навчають. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії старший майстер професійно-технічного училища номер 2 Дніпровської міськради Олександр Сироченко. Вітаю вас. Добрий день. Пане Олександре, отже, як виглядає нині ринок праці зараз? Яка ситуація на ньому? Що можемо сказати? Ну, ринок праці, він не відрізняється дуже від ринку праці держави, нашої області, і потребує багато людей і по професіям, як наш регіон промисловий, машинобудівний, металургійний, то і професії затребувані такого профілю. Це електрогазозварники, верстатники широкого профілю, токарі, електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування, ну і інші слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, це по ремонту автомобілів, ну і інші спеціальності, які до цих дотичних промисловості і металургії потрібні. Чи можемо ми сказати, що саме ці професії є затребуваними і на ринку праці загальному в Україні? От які спеціальності, фахівці, яких галузей є найбільш поширенішими? Найбільш поширеність, і вони на слуху, це електрогазозварники і верстатники широкого профілю. Зараз розбудовується і рекламується нова професія, ну вона не нова, вона з роками вже просто рекламується, це оператор верстатів з програмним керуванням, тому що прогресує промисловість, потребує заміни старих верстатів, і от верстати з програмним керуванням, вони на всіх підприємствах і малих, і великих замінюються на от такі новітні верстати. Тому і професія ця знову актуальна, ж актуальна, затребувана, да, і затребувана і по всій державі. Держава зараз в стані війни, всі знають, проблеми всі ці ми знаємо, і вони на всіх каналах, і ми живемо з цим. Тому потрібно і для промисловості нашого регіону, і для міста, і для України, от такі професії скрізь потрібні. Ну, я не беру вже за кордон, ми не цілимося зараз за кордон, тому що в нас потрібно свою країну будувати і подальшому відновлювати. Відновлювати, так. Пане Олександре, на вашу думку, от ваше власне бачення, чи існує дефіцит найпопулярніших таких робітничих професій в нас? Існує. Ми співпрацьовуємо з багатьма підприємствами, і підприємства вже раніше вони якось від нас трошки відштовхувалися, тому що був кадровий у них такий достатній. Голод. Да. А зараз голод, він існує, тому що вони всіх людей, які там були, зрозуміло, відправили чи на фронт, чи люди втекли з країни, чесно кажучи. А молодь вони не дуже брали, тому що їх треба донавчати. А це затрати, досвіду а це замало, досвіду так. Замало. Да. Ми не можемо надати за 3 роки от спеціаліст, щоб вийшов такий, як їм потрібно. Їм потрібний 4-й, 5-й розряд, ми тільки 4-й, але на кожне підприємство потрібно їх адаптувати. Потрібно перенавчити чи донавчити. І от, тому дефіцит цих професій скрізь, робітничих на всіх, існує. На всіх підприємствах, малих, великих, 2-3 особи працюють на приватних підприємствах, і там недостатньо цих професій, особливо верстатники. От, на вашу думку, це більш пов'язано саме з війною, з кризою в країні, чи просто з небажанням брати молодих фахівців? Бажання у них вже є в підприємствах, велике бажання є, але ми не можемо забезпечити тою кількістю, яку ми ще зараз вивчаємо і випускаємо. Тому що все-таки і місто, і професії трошки напрямок змінили. Напрямок побутових там сфер, напрямок якихось там інтелектуальних професій. А робітничих професій все-таки воно якось считалося і рахувалося нижче того рівня, яке потрібно. Ну, така вже калька, яка з давніх часів заклалася, відклалася, а зараз не бачать так цьому потреби. А зараз от потреба, тому є, що да. Те виробництво, яке в нас виробляється, продукція, вона потрібна і вона
заробляється цим і живемо, і податки з цього платяться. І будемо надіятися, що ми будемо нарощувати цю кількість і потреби ці будемо якось відновлювати. Так. Пане Олександре, ну дійсно, ви правильно зазначили, що багато чоловіків зараз відправили на фронт, вони стоять на захисті нашої з вами країни. От щодо жінок, які затребувані виробничі спеціальності нині для них і в чому взагалі перспектива, чи є така? Ну, жінки весь час були у нас на всіх професіях. І одного часу їм, як кажуть, скоротили перелік професій, на яких вони можуть працювати, які дозволено навчатися. Зараз, років 3-4, змінили цей наказ і дозволили жінкам брати професії, які вони захочуть. Гендерна рівність у нас жінки. Ну, що раніше вважалось лише чоловічою професією, зараз може вважатися жіночою. Воно традиційно під час війни жінки замінювали чоловіків і десь перебільшує свої зусилля, вони все-таки працювали. І електрогазозварниками вони працювали, і верстатниками. Зараз от оператор верстатів з програмним керуванням – це не дуже тяжка професія, але вона потребує точності, уваги, і жінки справляються дуже добре. У нас є для жінок професія оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, це більш сучасна і вона більш для жінок підходить. Ну і зараз жінки повинні допомагати, тому що чоловіків недостатньо і знаємо, що вони. І проблема ще в тому, що вони працюють не відкрито, а десь в чорну, як кажуть, да? І це теж порушення, і поки держава не закриє оці дверчата, то буде краще і державі, і суспільству, і виробництву. Так. Так, а от щодо зарплатні хочу вас запитати, яка вона нині для таких затребуваних робітничих професій популярних, і чи змінюється вона з роками, чи є якась тенденція спостерігається в цьому? Тенденція, вона весь час, тому що і життя дорожчає, і виробництва і підприємства, вони бачать це і заохочують на підвищення цієї зарплати. Якщо раніше зарплата була там 8-10 тисяч гривень по цим професіям, то зараз від 20 тисяч гривень. Від 20 тисяч гривень у нас здобувачі освіти йдуть на практику, вони отримують заробітну плату і вони починають з мінімальної заробітної плати. Ну, деякі підприємства ставлять уже 10, 12, 14 тисяч. На самому початку роботи, так? На самому початку студентам, недоученим, можна сказати, некваліфікованим робітникам на практиці, вони ставлять отакі цифри, тому що, а як заохочити дітей? Да, ну, щоб залишалися ще з практики в них, так? Діти йдуть уже з 7 годин ранку на виробництво, їм тяжко, ну, вони привикають до цього, і плюс ще заробітна плата, і тоді можна якось заохотити, і щоб вони пішли на це підприємство. Ми їх привчаємо до графіку роботи, до системи роботи на цих підприємствах. Дійсно, для кожного студента практика – це такі широкі очі, де її пройти, і як це буде, все, можливо, навіть когось лякає це. А чи були випадки у вас такі, що прям з практики забирають на роботу, з руками і ногами хапаються за цих студентів? Підприємства просять змінити графік навчання, щоб теоретичне навчання якось було меншими по кількості, а більш на виробництві. Вони переманювали і сказали, давайте ми їх візьмемо, вони будуть там дистанційно якось навчатися, щоб вони кожен день робили. Ну, ми розуміємо, що їм потрібно, а ми потрібно виконувати закони. Так. І вивчити цих дітей не тільки, щоб він стояв як робот, працював і заробляв кошти, але і навчимося чомусь, і вмів якось професійно і рости, і подальшому мав, щоб ріст. І кваліфікації, і цього навчання неможливо цього зробити. Пане Олександре, наведіть, будь ласка, приклади, де робітничі професії в попиті зараз, і де вони взагалі можуть знадобитися у майбутньому?
Ну, от я сказав, що на всіх підприємствах великих, з якими ми співпрацюємо, великі підприємства – це компанія «Інтерпайп Україна», Дніпропетровський агрегатний завод, великі підприємства металоконструкції, які виробляють, і зараз затребувані ці конструкції – це «Укрсталь Дніпро», «ЦКС Інвест», підприємство на виробництво «Техмаш», вагонобудівний, Дніпровський завод з ремонту пасажирських вагонів, теж ми там даємо, і вони відкриті до співпраці, і потреба там велика, тому знову таки недостатньо робочих рук. Також у нас ми співпрацюємо із комунальним підприємством Дніпропетровський вагоноремонтний майстерні, це міської влади. Ну, приватні акціонерні, маленькі приватні підприємства, теж потреба в них є. Вибір дійсно достатній, потреба є, і такі потужні великі підприємства завжди знаходять місце для роботи фахівців. От на що треба зважати при виборі своєї професії, які поради дасте? Зважати потрібно, перш в чергу, щоб не тільки матеріально ти міг рости і був задоволений, потрібно ще і з перспективою росту і по професії, і по ринку праці, і потрібно держати, як кажете, інформацію в собі, і її, ну, як сказав вже, що регіон промисловий, тому всі оці професії, які вибирають діти, вони на кожному підприємстві потрібні. Тому перспектива, якщо не влаштовує заробітна плата, не влаштовує умови праці, ця дитина чи робітник може перейти на другу підприємство, де кращі умови праці, і підприємства, деякі цим підкупають. Зарплата середня, але там є добрі умови, харчування, спецодяг, і цим вони беруть. І тому діти і випускники наші йдуть вже туди, тому що там все-таки умови і перспектива їх там на навчання, вони відправляють, заохочують на подальше навчання, оплачують відпустку, ці навчальні відпустки вони підприємства оплачують і хочуть, щоб у них робітники були не тільки після училища, а далі вже залишалися після коледжів, після вищих навчальних закладів. Пане Олександре, які професії пропонує ваше училище і скільки на них треба навчатись? На базі після 9 класу, база – це не повна середня освіта, в нас такі професії. Електрогазозварник, вона споріднена з слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів. Це інтегрована спеціальність. Дитина, прийшовши з школи, отримує повну середню освіту за 3 роки і отримує 2 спеціальності. Одну спеціальність він може отримати після 9 класів – це верстатник широкого профілю і теж базову середню освіту. Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування – теж середня освіта і спеціальність через 3 роки. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – теж 3 роки навчання і середня освіта, і спеціальність, професія. Кваліфікованого робітника – я ще раз скажу, що кваліфікованого робітника коледжі, технікуми не дають кваліфікованої професії. Вони дають спеціалістів, там таке, а вон такі є бонуси, так? В училищі, так. І на базі 11 класу – це токар. Після 11 класу це токар, професія токар, він за 10 місяців отримує цю професію. Це професії токар і верстатник широкого профіля, це професії державного значення. Вона фінансується з держави, стипендія там достойна в них і кількість стипендій багато. І ще в нас ліцензувалися ми в цьому році, це оператор верстати з числовим програмним керуванням. Можу трошки зупинитися на цій професії. Да. Проєкт спільний у нас з департаментом гуманітарної політики міста, компанією «Інтерпайп» і нашим закладом навчальним, професійно-технічним училищем номер 2, роблять навчально виробничий центр по професії верстатник, оператор верстатів ЧПУ. Повністю роблять ремонт, перекрили повністю
покрівлю нам на майстернях, що 40 років не робилося. Закупляють нам верстати нові, німецькі. І все це робиться на високому рівні, щоб був зразок. І це буде приклад і всім навчальним закладам, і місто може показати, що воно вкладує. І оце перспектива. Це перспектива. Раніше ми державна було, ми в Міністерстві освіти були і робили за кошти ті, які заробляли самі. Діти 50% заробітної плати, які перераховували на навчальний заклад, з оренди трошки, щось самі заробляли. І оце ми міняли вікна, ремонти робили. А зараз от, місто включилося. Приємно буде навчатись в таких умовах. І ми з січня місяці вступили в це місто, в комунальний заклад, нас прийняло місто. І от зараз такі великі, можна сказати, потужні перетворення. Коли вже там студенти зможуть здобувати освіту? З вересня місяця. З вересня штурмують, швидко роблять, закінчують, зараз поли там переробляють, закуплене вже обладнання, залишилось там декілька електромонтажні роботи. Ще скажу, що в нас тимчасове укриття було, ну, не за стандартами. Зараз місто включилося, доробляють, дуже добре доробляють це укриття. Сучасно буде там і дизель-генератор, освітлення, Wi-Fi зона, доробляють. Ось так, всі і перспективи є, все попереду, перспектива все от робиться, велика, так. Да, велика. Пане Олександре, скільки взагалі існує ваш заклад і чого такого великого ви змогли досягти взагалі, які поставили цілі, яких досягли протягом цих років? Ну, майже нам 100 років, уточнюю, не уточнюю, ну, да, 100 років нашому закладу вже є. З маленького закладу, де було воно до старого заводу, трубопрокатного заводу Карла Ліпна, ще він там німецький був якийсь, то майстерні були невеличкі, от там сільхоз робили якісь машини, механізми невеличкі. І розбудувався він потужно, ну, можна сказати, там, після 70-х років, і цехи построєні були, мінялася і структура навчального закладу, мінялося обладнання, і ну, трошки покращувалося воно. Да. Ну, і дійшли до цього, що ми зараз от, за рік зробили такий стрибок, да, такий стрибок. Завод, який був раніше базовим підприємством, тоді всі підприємства були ну, базові до якогось навчального закладу. Ми були до трубопрокатного заводу, допомагали, ну потім перебудови і все-все-все. І нас трошки там в сторону, і ми самі шукали собі робочі місця дітям на практику, і договори ж на навчання набирали. Все. То зараз ну, відчуваємо, що держава, є, місто, да. Дуже добре повернулося до навчальних і закладів, і думаю, що ростуть. потреба її потрібно зробити так, щоб заклад був, що було показати, як якість навчання, і тоді буде і віддача, я думаю, і в місті, і будуть бачити, що це потрібно. Чи проводиться профорієнтаційна робота у вашому закладі? Вона у нас постійно проводиться, профорієнтаційна робота, тому що це робота рутинна. І з школами в нас спільні заходи, в нас зараз онлайн-заняття були в зв'язку з відсутністю укриття. І ці онлайн проводили майстер-класи зі школами, зв'язувалися виставки, а також спільні ми проекти з ними робимо, спільні змагання робимо, співпраця. А так тісно ми співпрацюємо з заступниками директорів шкіл, з класними керівниками, участвуємо в батьківських зборах, приходимо і вже виховуємо їх і налаштовуємо на те, щоб вони йшли. І перше здобуття або перше робоче місце повинно бути, яке навчитися ви працювати руками. Робітничу професію, і всі кажуть, і хто виріс уже, хто із старих людей, там, похилого віку, кажуть, що потрібно починати із робітничої професії. Далі ти будеш навчатися, далі чи по цій професії, чи по іншій, ну, в тебе буде вже поняття, і тебе ніхто не обмане по спеціалізації чи там, по якимось питанням.
От, і перше робоче місце, воно повинно бути. Чи бачите фідбек від школярів, от зацікавленість, можливо, якоюсь професією найбільше цікавляться, більше питань ставлять по тій чи іншій спеціальності? Ну, їх трошки відштовхує робітничі спеціальності, особливо слово «слюсар». От слюсар для них це. А от слюсар по ремонту автомобілів, а професія називається слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, їх дуже заохочується. Ну, я їм розповідаю, що слюсар – це не тільки, який проводить діагностику комп'ютерну, а слюсар – це той, який і колеса міняє, мастило замінює, і взимку він працює, і восени працює. Тому в них трошки окладаються глаза, а коли ти мотивуєш це заробітною платою, то вони трошки вже йдуть, тому що ну, знання вищі в них недостатньо. А от на рівні професійних закладів їм достатньо буде і навчитися, і професії вибирають. Вибирають, і ну, реклама і в місті йде, і в державі йде, які професії, що потрібно. Розбудовувати все-таки будемо, перемога все-таки буде, і країна дуже зруйнована, і міста є зовсім зруйновані. Тому будівельники, я не рекламую, будуть потрібні, і зварники, і все-все-все, що біля а них. Це все так, робітничі професії. Робітничі професії дійсно будуть, да, будуть вони і актуальні, і будуть додавати заробітної плати, я думаю, будуть додавати на рівні. В цьому може бути перспектива, дійсно. Да. Пане Олександре, тож куди приходити, як вступати, щоб здобувати ці найбільш затребувані професії зараз? Ну, в нашому місті 10 професійних технічних закладів, вони по-різному називаються, але вони випускають робітничі професії. Це, я думаю, і всі так думають, що це ці центри, де і виховують, і можна набути робітничу професію, професійне технічне училище. Є там центри навчальні, є там невеличкі, які надають якісь послуги, але тільки в професійно-технічних училищах можна навчитися і робочу. Коли починається вступна кампанія у вашому училищі? Вона вже почалася, вона документи ми приймаємо, двері в нас відкриті з 9 до 6 години. У нас маємо документи на прийом, маємо перелік, стандартні документи, але діти повинні бути здорові, медицина в нас, ну, професії такі нелегенькі, от, медицина повинна пройти медичну комісію, і от, щоб дозволили по професіям навчатися. А документи стандартні в нас про паспорт, ідентифікаційний код, про освіту і медицина. І приписне із військкомата. Із військкомата зараз такі требування. Зрозуміло. Дякуємо. Тож бажаємо всім студентам успішного навчання та правильного вибору професії. Нагадуємо, сьогодні говорили про ринок праці у Дніпрі та найзатребуваніші професії, де на них навчають. В гостях нашої студії був старший майстер професійно-технічного училища номер 2 Дніпровської міськради Олександр Сироченко. Дякую, що завітали. Дякую вам, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.